Ось ми ще привітаємо Ісуса Христа. Я Хочу всім нам нагадати, що ми знаходимося у найкращому місці вселені. Це Церква Ісуса Христа. Чому воно найкраще? Тому що Бог пообіцяв, що Він завжди буде перебувати у своїй церкві. Завжди. І сьогодні, я думаю, що ми вже змогли відчути під час прославлення. Присутність Божу, дякую всій групі прославлення, дякую музикантам. І ви знаєте, що дійсно дуже добре хвалити Бога. Так написано, що добре хвалити Бога. І сьогодні ми знову змогли відчути те, як добре хвалити Бога, тому що Бог відкликається, коли його славлять, коли його хвалять. Богу це подобається. Так написано в Біблії. Сьогодні я хотів би трошки продовжити ту тему, яку я вже почав. У просто неділю, але хочу виразити співчуття нашій сестрі Наташі Репеті. В неї помер батько от на тому тижні, який був, похоронили. Так що сестра Наташа, всі рідні, я виражаю вам співчуття. Хай Бог вас підтримає. тому що коли наші рідні відходять, це нелегко, Це нелегко. Ми можемо, звичайно, поспівчувати, іноді ми навіть не знаємо які слова сказати, але хай вас потішить Святий Дух. Тема моя буде називатись. «Готовність Чи готовити до приходу Ісуса Христа? Чи готовити до приходу Ісуса Христа? Я не знаю. Я думаю, що ви всі чули, що буде кінець світу, буде прихід Ісуса Христа. Коли він буде точно, от, начебто ми не знаємо. Але все-таки чим далі, тим більше можливо, ми говоримо якісь фільми, можливо, ви дивились про кінець світу, про кончину світу, про прихід Ісуса Христа, навіть про взяття церкву. А я хочу сьогодні подивитись на цю тему разом з вами, щоб ми побули в цій темі на основі Біблії. Тому що це важлива тема, і ми повинні розуміти, в який час ми живемо. Ісус Христос, коли він говорив про ознаки, зараз ми прочитаємо про ті ознаки, які говорив Ісус Христос, Він сказав ознаки, коли буде другий прихід Ісуса Христа. І потім Він сказав, що ви пізнаєте, коли буде літо, тоді, коли бруньки появляються уже на деревах. Коли бруньки появляються на деревах, ви знаєте, що скоро вже літо. Так само. Якщо ви будете дивитись на ці ознаки, про які я вам кажу, і зрозумієте ці ознаки, то ви можете зрозуміти, що це останній час. Звичайно, ні дня, ні місяця, ні року, ні числа, ні години, ні хвилини ніхто не знає. Якщо хто-небудь заявляє, в якому році прийде Ісус Христос, чи в якому місяці Ісус Христос прийде, я хочу зразу сказати, що це лжепророки. Тому що Біблія говорить прямо: ознаки будете знати, але ні дня, ні часу ніхто на землі не буде знати, крім вселенії, буде знати тільки один отець, тому що він рішає. Але по ознакам ви можете пізнати, що ми живемо в останній час. Я хотів би, щоб ми прочитали зараз Матфія, 24 голову із 3 по 14 вірш, і потім ми трошечки пороздумуємо про ці ознаки. Коли він сидів на Оливній горі Христос, до нього на самоті підійшли учні, кажучи: скажи нам, коли це буде і яка ознака Твого приходу та кінця віку? Те, що ми сьогодні говоримо, е е е кінця світу та ознака приходу другого Ісуса Христа. У відповіді Ісус сказав їм: «Стережіться, щоб хто вас не ввів оману, бо багато хто прийде під Моїм ім'ям. Кажучи, я Христос і багатьох зведуть. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні, глядіть, не жахайтесь, бо має так статись. Але це ще не кінець. Бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і буде голод, і пошещі, і землетруси в різних місцях. Це все лише початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і зненавидять вас усі народи через моє ім'я. І тоді багато хто спокуситься, і одне одного будуть видавати, і зненавидять одне одного. І повстануть численні лжепророки, і зведуть багатьох, і через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. А той, хто вистоїть до кінця, буде спасенний. І ця Євангелія царства буде проповідуватись по всьому світі, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Тобто Ісус Христос явно говорить, що прийде кінець. Він говорить ці ознаки. Я хотів би, щоб ми могли розглянути ці ознаки і пороздумувати, чи дійсно ми живемо в останній час. І так, перша знака, яку сказав Ісус Христос, це лже христи. Або під Моїм ім'ям багато прийде, кажучи, що я Христос. І багатьох зведуть. І так, перша знака це лжехристи, П'ятий вірш. Лжехристи. Почва для Антихриста. Про який ми читаємо в Апокаліпсісі або об'явленні в об останній книзі Біблії, що прийде антихристос, або той, хто возглавить всю світову систему? Перед ним написано буде багато різних лжехристів. Це почва для антихриста, для того, щоб він прийшов і правив світом. Для того, щоб розхитати віру навіть багатьох християн, для того, щоб захватити людей, які нетвердо стоять або вірять в Ісуса Христа, то написано, що будуть лжехристи, і написано, що багатьох зведуть. Біблія говорить про лжехристів, які будуть називати себе Месією або Христом. Будь ласка, можна виключити трошки да, да, вентиляцію, а, а, але можна понизити чуть -чуть температуру. Да, дякую. От. Е, сьогодні час від часу виникають лжехристи, ви знаєте, які називають себе Месією. Буквально недавно одного корейського так, наз... так названого пастора, е, який возглавив е, секту, е, він називав це церквою, яка називалася Вранішня Зоря. А вам не нагадує вранішня ранішня заря, що це значить? Вранішня зоря. А? Ранкова заря, що означає? Люцифер. Люцифер, його ім'я Ранкова Заря. Ось так він назвав свою секту, я б сказав би, і тисячі тисячі людей послідували за ним у Кореї. На сьогоднішній день його вже заарештували, тому що він займався дуже багатьма беззаконнями. Як і в нас в Україні були такі от, пророки, які займалися беззаконнями. От. Але, що цікаво, написано: багатьох зведуть. Чому багатьох зведуть? Кого мається на увазі зведуть, скажіть, будь ласка, Віручих. Сьогодні ми поговоримо про те, що нам робити, щоб, нам не зв... щоб нас не звели. Тому що лжехристи практично це ті, які йдуть перед Антихристом. Якщо людина не вірить Сильно в Ісуса Христа, то вона вже предрозположена для приходу Антихриста. Але якщо люди віруючі, вірять в Ісуса Христа, то для того, щоб їх соблазнити, для того, щоб їх збити, диявол возбудить перед тим, як послати Антихриста, він возбудить багатьох лжехристів, які будуть називати себе Месією. Друга знака, яку ми читаємо, ви почуєте про війни і про чутки воєнні. Глядіть, не жахайтесь, бо має так статись, але це ще не кінець. Війни і воєнні чутки. В новому перекладі написано: ви почуєте або побачите війну, війну зблизька і війну здалека. Ви побачите: війну зблизька і війну здалеку. Сьогодні через засоби масової інформації війна в кожному домі, абсолютно в кожному домі. Такого ніколи раніше не було. Якщо в любій точці світу військові дії, воєнні дії, то це через буквально декілька годин, або навіть через декілька хвилин, або навіть по мій трансляції може дивитись і наблюдати за цим вся земля. Я говорив, що сьогодні інтернет мають більше 5 мільярдів людей. Більше 5 мільярдів людей. А мобільним зв'язком користується більше 7 мільярдів людей. Тобто, а, а на Землі живе 8,2 мільярда. Тобто, якщо відкинути діточок, які ще не розуміють абсолютно, що таке телевізор, що в телевізор, інтернет і так далі, то це практично захвачено майже все людство. Розумієте, і коли відбувається денебудь війна, то люди жахаються. Ви знаєте, що ми переживаємо або живемо в війні, практично ми. Але наші близькі друзі, брати і сестри, які за кордоном, вони більше бояться, чим ми. Вони більше бояться, чим ми. Тому що чому? Вони наблюдають. Я не вірю, що абсолютно не потрібно дивитись, наблюдати, що відбувається в Україні, які обстріли і так далі. Но, так як ми тут живемо і ми вже до чогось привикли, хоча ми молимося, хоча ми переживаємо теж, хоча ми і, і, переживаємо якісь стреси. Але люди, які за кордоном, вони переживають більше стресу навіть. Чому? Тому що ця війна, яка в нас, вона в них... Буквально зовсім рядом. Якщо в нас були вночі обстріли, вони вже наші рідні нам дзвонять і говорять, у вас там були обстріли, все нормально, ми говоримо, все нормально, слава Господу. попробую Один-два. О, чутно. Ми привикли до цього мікрофона і вже навіть без мікрофона важкувато. Ну, я пробував на двох мікрофонах, я думаю, що краще на одному. Все таки буде. І так написано: війна здалеку і війна зблизька, і це буде в останній час переживати кожна людина, брати і сестри. Це може бути тільки в наш час. Ознака, третя ознака, Сьомий вірш. Бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і царство піде на царство. Піввірша. Практично. Що значить повстане народ і царство на царство? Якщо ми читаємо в Бутті, Буття, 4 голова, коли Каїн убив Авеля, то там точно це, це саме слово повстав Каїн на Авеля. Повстав брат на брата. Що значить народ на народ? Народ на народ. Це значить, що це не просто війни. Народ на народ це те, що в останній час дружні колись народи будуть повставати один на одного. Коли відбувається війна, то військові йдуть на військових. Армія йде на армію. Це війна. А коли народ на народ, то вбивають дітей, старичків, знищують всіх. І практично народ на народ сама головна причина це геноцид. Це повстає брат на брата. Старший, ми читаємо в буті, повстав на меншого брата. Народ на народ. Причина я старший брат. Заздрість. Чому ти більш благословенний? І ми знаємо, в наші часи вже дуже багато народів. Почали повставати один на одного: чечени проти інгуш... інгушетів, армяни проти азербайджанців, грузини проти осетинів, хорвати проти сербів, чехи проти словаків. І на кінець прийшлося і на Україну, і в наш народ. Народ на народ, як я сказав, це не просто війна. Це і завісті, і ненависті вбивство дітей, жінок, старичків, і всіх підряд. Той, хто назвав себе старшим братом сьогодні, прагне знищити нашу країну, знищити нашу націю. Площа Росії вона більша за Україну в 28 разів. І в два рази більше, ніж Сполучені Штати Америці, Америки. Але чомусь мало, чомусь мало. І це не просто територія, дорогі друзі, це народ на народ, це ненависть, це заздрість, це прагнення геноциду, прагнення просто знищити народ, тому що ми, українці. І ми можемо бачити, що ми живемо в цей час. Далі, в 7 вірші, ми читаємо: будуть голод, пощасті, землетруси в різних місцях. Звичайно, нам. Можливо, важко зрозуміти, що на землі дуже багато людей голодають, тому що ми живемо на дуже прекрасних землях, брати і сестри. І навіть коли війна комбайни на нашій землі працюють. Трактори на нашій землі працюють. Ми не тільки обезпечуємо себе, ми не, не, не тільки обезпечуємо своїх сусідів. Встаті, деякі сусіди навіть не хочуть і пропускати наше зерно через свою територію, ви це знаєте. Да? Але ми, наша країна, кормить багато країн навіть в Африці. Та от на сьогоднішній день, якщо ви відкриєте в інтернеті статистику, то ви побачите, що голодує 780 мільйонів людей. Голодує сьогодні на землі 780 мільйонів людей. І понад 3 мільярди живуть за межею бідності. Понад 3 мільярди. Розумієте? Кожного дня від голоду помирає 15 840 людей. В рік це 5 мільйонів 702 тисячі 400 людей. Кожен рік. 5,5 мільйонів вмирає від голоду. Не від старості, не від хвороб, а від голоду. Христос сказав буде голод. І ми бачимо, що це здійснюється в наші часи. Можливо, ми живемо. Знаєте, так от на, як я сказав, на такій благословеній землі і в благословенній дійсно країні. І я все-таки вірю, що Господь захистить нашу країну, брати і сестри. Хоча багато жертв, багато крові, багато біди. Но ми бачимо, що Він не зламав нашу країну, брати сестри. Він захистить нас. Ми про це молимося, і ми будемо у це вірити. Останній землетрус, який був в Туреччині, а кстати, ви замітили, що в нашій країні практично, навіть якщо землетруси тут дуже такі слабенькі. Такі Тільки відголоски, десь там був землетрус, і в нас такі невеличкі відголоски. Землетрус, який останній був в Туреччині, забрав в життя більше 50 тисяч людей. Один тільки землетрус. А їх багато, брати сестри. По різних країнах світу їх багато. COVID який був, від якого ми, про якого ми забули, як говорила сестра Ніла, коли почалася війна, забрав життя 15 мільйонів людей. І так далі. Голод, пошесті, землетруси будуть в останній час. П'яте, написано: е -е, це все лише початок страждань. У російській Біблії написано болезні болезні, що будуть хвороби. А в українській біблії це все тільки початок страждань і хвороб. Тобто, останній час Ісус Христос сказав, що буде тільки початок хвороби. Оце все, що ми починаємо бачити, нові хвороби, якісь нові інфекції ходити, нові якісь заразні віруси і так далі. Це тільки початок тих хвороб, які рухаються абсолютно на всю землю. Тисячі тисячі хвороб ще попереду. Шостий шости, шоста знака. Тоді вас видаватимуть на муки і вбиватимуть вас, і зненавидять вас усі народи через моє ім'я. Тобто вас е, ненависть і вбивство Християн. Ненависть і вбивство християн. Проте, сестри, е, Бог помилував нас. От Ми всі. Прийшли, покаялись. І практично зараз в Україні одна, одні із небагатьох країн світу величезна свобода для християн. Але ви знаєте, що я, за що я переживаю, брати і сестри? От за що я переживаю? Ісус Христос сказав, що вас видаватимуть і зненавидять вас усі народи. Тобто іноді, коли проявляють ненависть до християн, ми не розуміємо чому, тому що ми не бачимо явної причини. Коли люди раніше, особливо за радянської влади, коли радянська влада була ще, і ми жили під час цієї радянської влади, я е, відчував цю ненависть в школі, я відчував цю ненависть е, від там, де я починав працювати від різних людей. І я питав їх, ну чому ви ненавидите християн? Скажіть, що вони вам погано робили? Вони працюють погано, вони говорять погано. Вони обіжають когось. Що вони погано роблять у своїй країні, що ви ненавидите християн? І люди заходять в ступор. Вони не знають, що відповісти. Зумієте? Тому що Ісус Христос сказав, що буде ненавидь усіх народів проти християн в останній час. І коли Бог послав з 90-го року величезну свободу в Україні, коли практично на кожній площі, в кожному кінотеатрі, в кожному культурі, Проповіду слово і все було заповнено церквами, люди потянулися до Бога, то появилося нове покоління християн. Це ми. Ми прийшли до Бога. Оцей час багато із нас прийшли іменно після 90-го, після 2000 року, ми прийшли до Бога. Але я переживаю, якщо знову повернеться цей час, а Христос сказав, що в останній час. Будуть ненавидіти християн, чи вистоїмо. Брати і сестри, а чи ми готові до цього часу? Тому що це може бути в нашій країні. Це сам Христос сказав, це, це, це точні ознаки Ісуса Христа, Його другого приходу, ми можемо знати, що це буде. Тобто ми повинні бути готові. я вам скажу: ви не знайдете, за що вас будуть ненавидіти. Ви не знайдете причин. Коли я був в армії, і це вже було дуже давно, тому що я вже не, не, не дуже молодий, і от деякі е, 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 військові, офіцери навіть ненавиділи, не любили мене. Визвав мене одного разу в, е, командир батальйону, а це 4-5 рот по 120 чоловік під його е, е, командуванням. Він знав, що є такий віручий. У мене кличка була, я вже говорив вам, в армії Святоша. Він мене визвав і говорить: Я чув, що ви вірите в Бога. І хоча служив на крайній півночі біля Північного Людовитого океану, от, а він був з Вінниці, цей командир батальйону, от практично земляк, він каже: Ти знаєш, була б моя воля, я б розстріляв би тебе таких, як ти. В кабінеті мені сказав. Я, я йому кажу, це вже було практично, я прослужив майже два роки, я йому кажу, оце і, о, е, є признак того, що є диявол. Чому? Скажіть мені, будь ласка, хоч одну причину, чого ви можете мене ненавидіти. Чи поступила хоч одна жалоба від командира роти? А я практично на машині день і ніч працював, бо в нас були морози по 50-55 градусів, і вся частина вона на дровах, там не газу, не, не, не електрики, толком нічого нема, все на дровах. Я возив і днем і ночі працював у свій час, і, навіть е, жертвував своїм сном, е, ні разу не сидів на вахті. Я говорю, чому? Яка причина? Оце і є. Причина або е, ознака того, що є диявол. Тому що ну диявол вам допомагає мене ненавидіти Ну, ми ще будемо зустрічатися, ми ще будемо зустрічатися. Він з мене ні поугрожав, більше він ніколи не зустрічався, звичайно, зі мною. От. но я вам хочу сказати, що будуть люди, не всі, будуть якісь ангели через цих людей, які будуть нас захищати. Але все-таки, якщо прийде час ненависті в нашій країні, брати і сестри, а скільки нас залишиться? А скільки нас залишиться, а? я переживаю, щоб мені правильно вчити церкву, щоб ми були готові, щоб в останній час, бо написано, тільки той, хто вистоїть, буде спасенний. Хто вистоїть. Сам Христос сказав, що цей час буде, що будуть ненавидіти християн. Давайте далі подивимося, що ж, які ще ознаки говорив Ісус Христос. Обіди між християнами. Вір 10. І тоді багато хто спокуситься. В одному прикладі написано «обідиться», і будуть один одного видавати і зненавидять один одного. Обіди між християнами. Біблія говорить, що це проникне і в християнство. Ось якась непризнь, Вона проникне, що це може бути. Ви знаєте, найбільше ненависть через кого? Найбільше ненависть через релігійних людей. Я пам'ятаю, коли е, один депутат в нашому місті зібрав всіх е, священників е, нашого міста, от, і ну, він планував там, робити щось для дітей, для молоді. От, і е, один із присутніх запросив разом помолитись. Ну, Священники всі ж християни. він інші конфесії не запрошував, всі християни нашого міста. І одна конфесія сказала, ми си не молимося, вони мали на увазі мене. Да, ми готові бесідувати, ми готові там якісь е, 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 міроприємства проводити разом. ми готові. Ну от молитись разом ми не можемо. Зі навірцями. Розумієте? І це християни, брати і сестри. Між нами повинна бути любов. Але написано, що буде також останній час, і будуть виникати і різні спокуси або обіди. Восьмий пункт. Написано вже пророки. І повстануть один вірш, і повстануть числені вже пророки і зведуть багатьох. Повстануть численні вже пророки і зведуть багатьох. Вже пророки. Це як я говорив як, як лжемесії, тільки це трошки нижчий ранг. Вони будуть виникати в церквах. І вже пророки, практично написано, зведуть багатьох, що мене страшить, написано Зведуть багатьох. Кого зведуть? Християн. Іменно вже пророки. Ті, які будуть говорити імені Бога, які будуть вчити від імені Бога, ті, які будуть щось говорити від імені Бога. І, в, і вони зведуть багатьох. А чому вони зведуть багатьох? Чому вже пророкам удасться звести багатьох? Єдина причина це пункт перед цим обіди. Якщо у християн виникнуть якісь обіди. Хтось щось не так зробив, хтось щось не так сказав. А в сім'ї різне буває. Я в великій сім'ї виріс, я знаю, що в сім'ї ж не ідеальні, в нас діти не ідеальні, правда? Особливо, що багато дітей, то всі діти різні. Ми можемо біжати один одного. Ми зараз збираємося з сім'єю, ми згадуємо, як ми, можливо, навіть обіжались, ми щось так робили там по поводу один одного. І ми нормально відносимося один до одного, тому що ми любимо один одного, вся наша велика сім'я. Але Деякі християни вони через якісь е, неправильні, можливо, відносини, не вміння прощати, не вміння розуміти ситуацію, обідяться. І оця почва обіди в серцях це сама краща почва для лжепророків. Обіжені християни підуть за, за лжепророками. Обіжені. Тому потрібно дивитися за нашими серцями, щоб в нас не було обід, брати і сестри. Образи. Дев'ята причина, яку сказав Ісус Христос, це умноження беззаконня. Умноження беззаконня. Вірш 12. І через поширення беззаконня охолоне у багатьох любов. Тобто велике відступництво це попливає на церкву. У багатьох охолоне любов написано в Біблії. У багатьох охолоне любов. І е, Якщо ви знаєте, то Біблія говорить про те, що християни повинні дивитись за собою, щоб ця любов, ця ревність по відношенню Бога, по відношенню один одного в нас не остила, щоб ми не загубили першу любов, особливо ми читаємо це у останній книзі Апокаліпсіс: звернення до церков. Але остання, остання ознака і ця Євангелія царства буде проповідуватись по всьому світу на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Проповідь Євангелія по всьому світу, і тоді прийде кінець. Павел апостол додає, що в останні часи люди стануть грошолюбними, гордими, батькам неслухняними, невдячними, розпусними, таких уникають. У першому у римлянам, першій голові попередження до тих, хто пізнав Бога, але не прославив Його або не прославляють його як Бога, і не будуть Його дякувати, те, що ми говорили прошу неділю. То Бог віддасть їх, написано, гарнебним пристрастям, і їхній розум перекрутиться. Їхній розум перекрутиться. Я говорив просто неділю, що у прості віки беззаконня. От, і те все, про що ми говорили, воно було, але це було локально. Локально, десь в якомусь місті величезне беззаконня. Потім земля скидувала цих людей. Проїздили якісь катаклізми, землетруси і так далі. А в останній час написано, що це буде абсолютно по всій землі. Абсолютно по всій землі. По всьому світу, у кожному домі. І протистояти цьому беззаконню буде дуже нелегко. Дуже нелегко. І у мене питання, брати і сестри, а як нам вистояти? Ми говорили про те, що Ісус Христос сказав ці признаки. Ми можемо бачити, що практично це і є, тому що з винаходом інтернету, телебачення, ми бачимо, що беззаконня. Розширюється з величезною швидкістю. Звичайно, я не хочу сказати, що телебачення, інтернет це зло, що це все погане. Але ми знаємо, що фільми, наприклад, які мають величезний рейтинг, там обов'язково буде. Беззаконня. Якщо там не буде беззаконня, так, якщо там не буде розстління, якщо там не буде розврату, якщо там не буде вбивства, якщо там не буде крові, якщо там не буде зґвалтування і так далі, то ці фільми, вони подивляться небагато людей. Ви можете подивитись. А фільми, які популярні, практично люди, якби потребують це зло, вони дивляться це. І ми бачимо, що це умноження в останній час, воно і якраз є умноження. Тобто воно сильно розширяється. І Біблія говорить, що цьому буде дуже нелегко протестати, Дуже нелегко. Як не піддатись, як вистояти, як витримати, як не охолонити, як не обідитись, або як вибратися з обід, якщо ми попали в них. Вірш 44-й. Написано, тому й ви будьте готові, бо син людський приходить тієї години, про яку ви і не думаєте. Або в іншому прикладі, бо син людський прийде тієї години, про яку ви не думаєте. Одна із, одна із таких ознак, про яку ще Ісус Христос сказав, що хоча це все буде збуватись, але люди настільки охолонуть, настільки матеріалізуються, що вони не будуть думати про прихід Ісуса Христа. Але до християн звернення, але ви будьте готові. А як же нам бути готовими? Що нам робити? Що нам робити? Будьте готові. Як? Я хотів би щоб ми могли подумати сьогодні, як нам готуватись, як нам бути готовими. Будьте готові, сказав Ісус Христос. Будьте готові. До всіх християн по всьому світу, Він сказав, будьте готові. Чи читаємо ми, що деякі християни не встоять, читаємо ми про це, правда? Але все-таки Христос закликає всіх християн, що ви можете протистояти цьому беззаконню. Ви можете устояти Ви можете проявити готовність. Що ж нам робити? Яку дію звершувати? І так, перше, перше показник нашої готовності це наші думки. Показник нашої готовності це наші думки. Притчі 23.7 написано. Бо він такий, як його думки. Їж, і пий, каже він тобі, але серце його не з тобою. Бо він такий, як його думки. Що ми читаємо Біблію, то людина така, як її думки. Чого складається людина? Ми бачимо тіло людини. Ми бачимо, можливо, якісь, ми чуємо якісь слова. Ми, чуємо якісь, ми бачимо якісь поступки її. Але Біблія говорить, що воно може відрізнятися від того, що в нас всередині. Якраз постійно, якими думками ми наповнені, такі ми і є. Тобто, ми, нам потрібно подивитися, як, як е, Ісус Христос сказав, понаблюдайте, що ви слухаєте. А я хочу сьогодні сказати: а давайте понаблюдаємо, про що ми думаємо. От давайте ми понаблюдаємо для того, щоб виявити, чи ми готові, чи в нас є готовність, давайте ми понаблюдаємо чи, е, за своїми думками. Єфісіанам 6 голова. Е, ми читаємо, що у духовному свічі величезна боротьба за нашу свідомість, точніше, за наш розум, розсудок, психіку, думки, розуміння, осмислення. Розумієте? Величезна боротьба за це, за нашу увагу, за наші думки, Біблія говорить, в останній час величезна боротьба буде за те, що ми будемо думати. Як нам насадити якісь думки, які будуть нас робити слабшими, які зможуть нас привести до того, що ми Спіткнемся, не вистоїм. Коли прийдуть спокуси, коли прийдуть якісь насмішки, коли прийде якась ненависть від інших людей, ми можемо не встояти. Якщо наші думки будуть неправильними, Біблія говорить, шукайте спочатку Господа і його сили. Єфісіанам 6, глава, 10 вірш. Нарешті зміцнюйтесь Господом та могутністю його сили. Вік інтернету. Це складніше і складніше. Ми знаємо різні залежності. А ну за назвіть мені залежність, яку ви знаєте. Хорошо? Наркозалежність, алкозалежність, ігроманія, тютюнозалежність. Але ми мало звертаємо увагу на ту залежність, про яку сказав брат. Інтернетозалежність. Небузково не TikTok. Інтернетозалежність. Залежність від інтернету, від мобільного телефону. Повірте, це проникає в церкву. Це проникає в церкву. Тобто, звичайно, що коли ми приходимо в церкву, то більшість із нас ми слухаємо, ми стараємося налажувати, настроїти себе, але. Ви знаєте, навіть в церкві, дехто не може, просто без мобільного телефону, без якихось переписочок, без якихось смс-ок. Це залежність. Я думаю, що все-таки ми можемо, коли ми зробимо аналіз, ми можемо е, признати, або ну, собі самому хоча б признатися. Дійсно, ця залежність, можливо, захвачує мене. Я не можу без телефону, я не можу без новин. Я не можу без інтернету. Питання не в тому, чи нам заходити в інтернет, чи не в тому. Питання в тому, що формує наші думки. Які наші думки, брати сестри? Біблія говорить, що е, хто кому служить, той тому і що? І раб. Тобто, якщо ми вже не можемо без чогось. Тобто залежність це є рабство, значить, ми стаємо рабами. Рабами. Розумієте? І повірте, розуміємо ми, чи не розуміємо, соглашаємося, чи не соглашаємося. в останній час це робить нас слабшими. Дорогі брати і сестри, дорога молодь, я хочу сьогодні звернутися до вас. Я абсолютно не проти мобільного зв'язку і не проти інтернету. Я думаю, що він може нам дуже сильно допомогти. Ми транслюємо свої передачі, проповіді, ми транслюємо служіння, ми користуємося інтернетом, ми дивимо проповіді, ми користуємося цим, хтось по роботі користується. Але якщо ми станемо залежними, і це наповнить наші думки, повірте, що ми поступово слабшаємо, слабшаємо, слабшаємо і слабшаємо. І ми не вистоїмо, коли прийдуть серйозні спокуси. Пам'ятаєте, Ісус Христос сказав про те зерно, яке падає на кам'янисту почву. Воно виростає, воно швидко виростає, тому що якщо там десь камінець у землі, то сонце дуже гарно прогріває цю землю, і вона стає такою способною родити ця земля. І туди впало зернятко, цього каменя навіть не видно. І воно виросло. Але коли сонце сильно припекло, воно одразу засохло. І Христос поясняє, це ті, хто з радістю приймають слово з радістю. Вони чують слово, вони ходять в церкву. но коли прийдуть спокуси і гоніння, вони не встоять, бо в них нема основи. Про це я говорю сьогодні за основу. У нас повинна бути основа. Ця основа, я зараз ще скажу, з чого вона складається. Але це в кінці кінців формує наші думки. Бо те, що ми постійно думаємо, думаємо вранці, коли проснемося, думаємо перед сном, думаємо напротяг дня, думаємо в дорозі, ми думаємо про це, думаємо, думаємо. Отаки ми є. Ото, що ми думали весь час. Якщо більшість 80% наші думки про якесь земне, значить, ми нас тягне земне. Ми не можемо почути слова, не можемо запам'ятати. розумієте? Якщо нас заповняє, припустимо, якесь е е земне, ми у чомусь залежні, то ми не можемо запам'ятати проповіді. Ми, ми не можемо проникнутись істиною, тому що істина тільки робить нас вільними, ми попали в залежність. Скажіть, будь ласка, про що була проповідь про неділю? Про Бога. П'яторка. А ще хто точніше про подяку. От ми запам'ятали про подяку. Але питання, чи ми запам'ятали саму проповідь, брати і сестри, розумієте? Наскільки ми роздумуємо про це? Наскільки ми розмишляємо? Наскільки ми плануємо це впровадити в своє життя? Наскільки це нас поміняє? Чи це наше життя? Чи ми будемо. Пам'ятаєте, просто неділю говорив, говорю, що. Це велике надбання бути вдячними, або це велика боротьба бути вдячними. Це треба ламати себе, ламати, ламати, ламати. Тому що по природі ми українці, ми такі, знаєте, угрюмі. Ми не є радісні, ми не є вдячні. Ми можемо бути вдячними з самого початку, коли нам щось дають, а потім ми забуваємо, привикаємо. Або може сказати, а чого так мало, як говорила одна сестра, а чого тільки цей раз так мало принесли допомоги? А раніше навіть більше приносили іноді. Тобто ми привикаємо, розумієте? Біблія говорить, що це надбання, надбання. І так, в останній час більше і більше нас буде заманювати віртуальний світ. Як я сказав, я не проти телефону, інтернету чи Ютубу. Все повинно бути в розумній пропорції. Але коли молодь, старші сім'ї, сімейні люди замість слова і істини, шукання Бога попадають в іншу залежність. Приходить поступова деградація. Йоанна написано, і пізнаєте істину істина зробить вас вільними. Істина це Бог. Істина це копати слово, молитись, поки не почнемо відчувати Бога, що Він прийшов кожен день. Кожен день Біблія говорить про те, що ми повинні почути Бога. І написано, що Слово Боже, яке ми отут маємо, воно живе і істини. Воно наповнене життям. Ми повинні настільки старатись кожен день вникати в це слово, поки ми не відчуємо Бога, Його силу, Його життя, наповнення нашим життям, переміну, яке несе Слово. І потім з цією переміною ми могли рухатись далі по дню. І навіть якщо ми заходимо в інтернет чи там ще якісь речі робимо, то все рівно в нас більше думок про те, що ми, про що ми розмішляли, у чому ми були. Розумієте? Оцю ціль ми повинні ставити, тому що навіть якщо ми були раніше більше в слові, то ми час від часу будемо ослабивати, будемо слабнути. Цей гріх він має настільки величезну силу, що ми тільки десь не поботруємо, десь зробимо якусь паузу, він уже давить, він вже нас захвачує. Уже ми стаємо такими, знаєте, наповненими думками, новинами цього світу. Ми переживаємо, ми включені в це. Ми включені в те, що відбувається в світі. Ми говоримо не про слово, а ми говоримо тільки про те, що відбувається в світі. Псалом перший. Давайте що, подивимося, що написано в першому псалмі. Що написано в першому псалмі? Давайте подивимось. Блажений чоловік, який насолоджується Господнім законом і роздумує над цим законом в день і вночі. І він буде як дерево, посажене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору і лися його не в'яне. Усьому, що він тільки робить, матиме успіх. Адже Господь бає про дорогу праведних. Блаженна людина, яка насолоджується в слові, насолоджується, брат Сергій, ти в слові? Чи ні? Дивіться, блажена людина, яка насолоджується в слові. Насолоджується в слові. Я хочу сказати, що ми повинні, брати і сестри, особливо молодь, не упускайте своїх дітей, батьки. Тому що сьогодні залежність інтернету, вона настільки сильно захвачує наших дітей, що навіть приводячи їх в церкву, ми можемо їх загубити. Бо думки їхні зовсім іншими. Можуть бути. Ми повинні насолоджуватися в слові, насолоджуватися. Хтось каже, я в інтернеті шукаю проповіді і слухаю проповіді. Але без особистого пізнання Бога легко заблудитись. Сьогодні дуже багато блогерів, вони абсолютно не підзвітні нікому, повірте, у них немає влади. І вони, е -е -е їхня ціль. Просто, можливо, критика. Недавно з'явилася одна блогерша, я не буду називати її, от я так зрозумів, що її ціль мити кості абсолютно всім пасторам. І Одне відео вона виставила там, можливо, 30 чи 40 пасторів фотографії, і от вона миє всім кості, миє, миє, всіх осуждає. І я так зрозумів. Якщо послухати її, а не бути в слові. Чи захитаємось ми? Так. Захитаємось. Якщо в нас немає основи, ну я хочу сказати: 99% тих пасторів, які вона виставила, це благочестиві люди. Але сьогодні люди, навіть християни, клюють на те, що а вдруг про якогось пастора щось стало відомо, а я ще його не знав, цієї новини. А я подивлюсь. І ми подивилися, і якась капля яду попадає нам в серце і отравлює нас. Бо немає основи. Наша основа повинна бути Господь, наша основа повинна бути Біблія, наша основа повинна бути спілкування з Богом. Це повинно формувати наші думки. Людина є такою, як її думки. Розумієте? Ми є такі, що в нас всередині. Давайте ми будемо боссувати, браті і сестри. Бо дійсно я вам хочу сказати, що скоро Христос прийде. Повірте? Третя, Тисяча років для євреїв. Я не знаю, скільки років може бути ще свобода. Я не знаю, скільки ми ще проживемо на цій землі. Скільки Бог дасть нам цієї свободи. Ну, третя, третя тисяча років для євреїв. Хорошо, скажіть мені, скільки земля существує від самого початку? Шість тисяч років. Скільки земля буде всього существувати? Сім тисяч років. Скільки, для кого остання тисячі років ми чаємо в апокаліпсисі? Для євреїв. Ми живемо на переломі: 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80 років пройде. Я не знаю, скільки, брати і сестри, бо я не можу, ніхто не може сказати точно року. Скрито від всіх людей. Но ми повинні бодствувати, якщо ми не приліпимося і не приліпимо наших дітей до цього слова, ми не зможемо бути готовими. Нас відірвуть більш цікава інформація. Вона відірве нас, вона наповнить нас або наповнить тривогою. І ми станемо слабнути, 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 слабнути. І коли прийдуть із питання, і сильні спокуси, ми не встоїмо, а впадемо, брати сестри, тому. Ісус Христос попереджує, коли говорить про останній час. Будьте готові, будьте готові, будьте готові. Будьте готові. До чого? До мого приходу. Брати сестри, я закликаю всіх нас. Давайте полюбимо Бога. Давайте полюбимо Його слово. Давайте полюбимо молитву. Давайте практикувати в день хоча б півгодини, не по дорозі, не на маршрутку по дорозі, не в машині на ходу. Давайте відділимо цей час для Господа. Кожний день зафіксуємо, що кожен день ми заходимо в кімнату, закриваємо за собою двері, і півгодини ми розміщаємо про Бога і читаємо Біблію. Хоча б півгодини. І це повинен бути початок дня, тому що перед нами дуже багато викликів. День приготував. Ми повинні приготуватись. Ми повинні якусь основу заложити в своє серце. Бо людина така, як її думки. Думки це і є наша суть. Іноді ну, я думаю, а чи правильно що я висвітлюю місця з Біблії на екрані, на проповіді? А можливо, це неправильно. Чому? А я хочу спитати, брати і сестри, давайте так, я скажіть, ви на слідую неділю прийдете на служіння? А підніміть когось з Біблії. Ну, 10-та частина, брати і сестри. А я хочу вам сказати один приклад. Ви чули такого проповідника Джона Остіна? Джон Остін і його син. Практично це є сама більша церква в США. Знаєте, як пробудження прийшло в його церкву? Він заложив дуже сильний принцип. Він навчив там, дуже багато тисяч. По-моєму, я не знаю точно, 50 чим -то тисяч церква. Це в одній локації тільки. В одній локації. Більше 50 тисяч церква Ну Зараз. Так от, Джон Остін, який започаткував цю церкву, він привчив абсолютно всіх людей носити Біблії. І він завжди. Кожну проповідь відкрити. От, наберіть в інтернеті Джон Остін. Послухайте, як він починає проповідь. Він говорить, Візьміть свої Біблії в руки, підніміть свої Біблії і скажіть голосно, це моя Біблія. Я той, що сказано в ній. Я маю те, що сказано в ній. Я можу робити те, що сказано в ній. Сьогодні я буду вчити Слову Божому. Я сміливо заявляю, що е, моя свідомість, серце моє відкрите для того, щоб мінятися. І це буде через цю святу Біблію. Амінь. Всі сіли. І він продовжує проповідь. Так почалось пробудження, брати і сестри. Діло в тому, що навіть якщо ми будемо слідкувати в Біблії, відкривати, що говорить проповідник, і щось підчеркнем, і щось запишем, це більше відноситься в нашому розумі. А ми може подивилися, пастор гарно приготував. Там є місця з Біблії, а ми можемо її не носити, а ми, в мене Біблія в мобільному телефоні. Але в мобільному телефоні там нема конспектів, там нема роздумів, там нема того, що заповняє мої думки, брати і сестри. Я не проти того, щоб читати в мобільному телефоні Біблії. Іноді це корисно. Але я вірю, брати і сестри, я вірю, що ми всі повинні мати Біблії і працювати кожен день з Біблією. Коли ми молимось, оця Біблія, як у моєї мами і в Чощі, вони були прокапані сльозами. Бо вони читали Слово Боже, ставали на коліна, молились, кричали до Бога. І сльози капали з їхніх очей. І Бог почув їхні молитви. І вони не тільки були сформовані, вони постаралися сформувати своїх дітей як тільки можна. Саме перше вони сильно молили за своїх дітей і зробили все зі своєї сторони для цього. Друге, показник нашої готовності це час, на що ми тратимо в більшості час. Друге Петра 2,19 написано. 2 Петра, 2,19. Зараз ми знайдемо. Це місце в Біблії. 2 Петра, 2,19. Написано. Вони обіцяють їм волю а самі є рабами тління. Бо хто ким переможений, той, тому і раб. Я хочу загострити увагу вашу на другу половині вірша. Бо хто ким переможений, той, тому і раб. І так, для нас важливо, я б хотів би запропонувати вам експеримент. Зафіксуйте, скільки в день в тиждень ви читаєте Біблію і молитесь. Скільки в день в тиждень ви знаходитесь в інтернеті. Скільки в день в тиждень ми працюємо, скільки в день в тиждень ми в церкві. В духовному боротьбі боротьба за наш час. Я сказав за наші думки і за наш час. Я молюсь, а скільки часу. Я читаю Біблію, а скільки часу? А є в мене зошит, конспект. Ви думаєте, ми щось запам'ятаємо сьогодні чи проповіді? Повірте. Якщо ви не зафіксуєте, ви нічого не запам'ятаєте. Ви запам'ятаєте про те, що проповідь була про останній час. Все, точка. Приблизно три дні трошечки, можливо, щось будете згадувати, якщо я його приводив якісь приклади. І, можливо, запам'ятаєте тільки приклади. Але через три дні практично вже нічого не будемо пам'ятати. Чому? Бо ми не, за... не фіксуємо того, що хоче Бог нам донести. Чи в мене є зошит подяк Богу і людям? Питання. Це дуже важливо, брати і сестри, Це дуже важливо, на що я трачу свій час. 1 Петра 5,8 написано: пильнуйте, ваш ворог ходить і речить, мов лев, шукаючи б кого поглинути. Як він поглинає? Він не поглинає нас фізично, він не нападає на нас фізично, він не ковтає нас. Він старається поглинати наш час. Він краде наш час і потім формує наші думки, те про що я говорив. Не обов'язково, щоб ми робили гріх, потрібно спочатку украсти наш час і наше перебування в слові, і в молитві і в шуканні Бога. Гріх потім поступово прийде, як саме собою зрозуміли. Навіть знаходячи в церкві, ми можемо бути вкрадені і перебувати десь далеко. Ми можемо тілом знаходитись в церкві. Але можемо бути вкрадені, ми можемо десь ходити, там десь гуляти, десь розміщати, десь щось винирнув пастор там своїми словами сказав. О, бо він начал кричати, я це вроді почув. А потім знов десь пішли, а потім з ним знов десь погуляли і так далі. Диявол старається вкрасти наш час. Написано: для кожного, хто слухає слово, але не розуміє, приходить лукаво і викрадає посіяно в його серці. Щоб те посіяне, щоб воно не проросло. Це ж це при дорозі. Розумієте? Тобто ми можемо бути в церкві і навіть послухали слово, але задача диявола украсти це слово. Дивіться, що написано про, тих, про, про, про добру почву. Луки, 5, голова, 18 вірш. Ісус Христос сказав цю притчу. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово. Щирим і добрим серцем, що роблять? Виконують його? Ні. А що? Хто мені підскає? Що вони роблять з ним? А? Що вони роблять з початку словом? Приймають. Ну ми всі приймаємо. Хто з нас не приймає сьогодні слово? Ми всі приймаємо. Приміняють. А як приміняти, коли ти забув через три години? А? Збережуть. Прочитайте, Луки 18.5. Це ті, хто його спочатку що бережуть. Бо виконати слово можна тільки те, що ви зберегли. Слово, що ви забули, або по іншому місці, що диявол украв у вас, ви не зможете його виконати. Може, воно хороше, може воно вам потрібне. Но якщо ми не збережемо. Добре, а друге завдання, давайте порозмішла. А як нам зберегти слово? записати А хтось записав? Ви розумієте, що ми маємо вже всі, і я в тому числі дуже хорошу, тільки коротку пам'ять. Нам треба писати. Біблія до нас дійшла, тому що записували. Записували. Навіть те, що Христос робив, записували. Або, ви знаєте, що можна ще раз прослухати на нашому каналі і зафіксувати щось. Тому що я вірю, що Бог нас до чогось готовить. Але ми можемо приготуватись тільки, коли будемо звершувати якийсь, щось будемо робити, коли посвятимо час. Дивіться. Коли Самуїл почув голос Божий, він зрозумів, що це голос Божий? Ні. Він бігав три рази до пророка говорить, Ти мене звав, Він говорить, ні, я тебе не звав. Ти мене звав, ні, я тебе не звав. Ти мене звав, ні, я тебе не звав. І потім Іліп, священик зрозумів, це, його кличе Бог, і сказав: коли знову цей голос буде за тебе, скажи. Раб твій слухає, говори Господи. Так само, брати і сестри, ми можемо навчитися слухати Слово Боже. Коли ми сильно сконцентруємо свою увагу, захочемо і потім ще й запишемо. Чи записав Данії Самоїл ці слова? Е, Самуїл, слова? Скажіть? Записав, прочитайте, відкрийте. Книга кого? Самоїла. Це він записав. Це він ці всі слова записав. Це Самоїл записав ці всі слова. І третє, показник нашої готовності, наші дії. Що ми маємо робити для Бога? Це останнє. Що ми маємо робити для Бога? Матфія 24 це продовження вчення про останній час, коли Христос учив їх про ознаки останнього часу. І він сказав такі слова: Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого поставив Пана своєю челяддю, щоб вчасно давати їжу? Блаженний той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. І так, наші дії нас будуть тримати, як я сказав, наші думки. Так? Далі наш час, на що ми будемо посвящати на спілкування з Богом, молитва, Слово і так далі. Ми будемо фіксувати це. І третє, наші дії. Що ти робиш для Бога? Як ми повинні чекати Христа? Як зберти готовність до Його приходу, як не охолонути? Кожного Ісус поставив над іншими доглядати їх і кормити, їх і давати хліб їм. У свою міру написано. Ось що ми повинні робити. Як це зрозуміти? Бо любий, хто не буде робити цього, захворіє духовним ожирінням. Духовним ожирінням. Якщо ми хоча б один рік в церкві, я вірю, що практично кожен із нас повинен мріяти. І вести домашню групу. Це не значить, просто служитель, це не значить, що ми будемо всі пасторами, брати і сестри. Але ми повинні кормити когось. Ми повинні турбуватися про когось в церкві. Розумієте? Ми повинні приводити до людей до Христа. Якщо декілька місяців, я думаю, хоча б одну-дві людини, ми повинні їх кормити. Бо хто той раб, який мене вірно чекає, той, хто турбується про моїх овечок. Той, хто кормить моїх овечок, той, хто дає їм хліб у свою міру, сказав Ісус Христос. Ось той готовий до мого пригоду. Ми повинні примножувати не тільки гроші, не тільки матеріальні блага, а й царство Боже. Кожен. Брати і сестри, кожен. І сестра Люба сказала Амінь. Спасіба, сестра Люба. А я хочу повторити, Брати і сестри, кожен із нас повинен примножувати Царство Боже. Якщо ви сказали амінь, давайте будемо це робити. Давайте будемо примножувати Царство Боже. А царство Боже нічого ціннішого для людей у Бога нема. Бог не хоче, щоб хоч одна людина попала в ад. Це останній час, Бог хоче, щоб ми могли зберегти, спасти. Що значить примножити? Я сказав, привезти хоча б одну людину за рік, навчити молитись, навчити читати Слово. Але це значить, що ми читаємо Слово і молимось. Любити Бога, навчити боротися ріхом, навчити служити. Іншим, як ти служиш. Оце є справжня готовність. І так, коли ж Ісус Христос прийде. Чи можемо знати рік, як я сказав, місяць, день. 24.44 Христос сказав Нагадаю, Тому і ви будьте готові, бо Син людський приходить тієї години, про яку ви не думаєте. Вірю, що ми живемо останні часи. Беззаконня масово захвачує весь світ. Але Христос залишив для нас поради і дав тверду надію до готовності Його приходу. Але, брати і сестри, для когось прихід Христа або зустріч з Богом може прийти вже в цю ніч. Вже в цю ніч. Ви бачите ці камінчики, так? Да? Ці камінчики. Я взяв камінчики. Я одного разу почув, що один пастор. Коли він проходив рік, він відлажував один камінчик. Ну, не з дитинства, звичайно, може, через 10 -20 років, 20 він почав це робити. Вже відложив 10 камінчиків. І так, один рік прожив, один камінчик, другий, другий камінчик, третій, третій камінчик, четвертий. Я зараз подивлюсь, скільки ж я прожив. Скільки ж я прожив? А скільки тут залишилось, ми повинні ще. Готовні до приходу, скільки нам залишилось, ми повинні ще рахувати. Так. Значить, псалом 90 10 вірш. Тривалість нашого життя 70 років. Якщо я проживу 70 років, оскільки мені осталось. якщо я проживу 70 років. Далі. Е, а при більшій. Якщо ж вистачить сили, то 80 років. Давайте я ще додав собі 10, 10 років. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А оце стільки років я прожив. А оце стільки залишилось. Браці, сестри, нам треба рахувати наше життя. Ми не вічні, повірте. Якщо я 80 років протягну, ну проживу, вибачте. Так? Не хотів говорити це слово, то мені залишилось зовсім небагато. А прожив я скільки багато. Ого! Скільки я вже прожив, слухайте. А зустріч з Христом для когось може через 2, 3, 1, 5, 6, 7, 8. Коли ми помремо і пристанемо перед Христом. І те, що ми повинні бути готові до другого приходу Ісуса Христа, коли церква буде живою взята, або ми перейдемо в вічність через перехід е е смерті, в нас повинна бути одинакова готовність. І для того, щоб нам, до нас земне не прилипло, нам потрібно написано в Біблії, навчи нас рахувати дні наші. Якщо ми будемо рахувати, і знати, що нам вже при себе не так багато залишилось. А вже ого скільки я прожив. Знаєте, скільки я в Василькові вже? Я вам зараз покажу, скільки я в Василькові. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я приїхав сюди, щоб відкривати церкву. Це була єдина ціль. Шість, сім, вісім, вісім дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. 21, 22, 23, 24. Оце вже ще вишиткові. Але осталось набагато менше. Осталось мені жити набагато менше, брати і сестри. Знаєте, ми не знаємо, скільки ми проживемо, але статистика говорить, що пастора довго не живуть. Я вас не лякаю, брати і сестри. Бо це, бо це сильна нагрузка. Дай Бог. Щоб я прожив стільки, як мій батько, 90 років. Ну все рівно це небагато. Я посчитав до 80. Про і сестри, і кожен із нас повинен учитися рахувати наші дні і пам'ятати, а для чого ми прожили цей день і рік? А що ми зробили для Бога? А ми постаралися угодити Богу. А на що ми тратили свої думки? А на що ми тратили е е е на що ми тратили. Свій час, а на що ми тратили свої дії? А ми постаралися послужити для Бога, а ми постаралися вирвати від, з аду хоч одну людину. Вірить людина в ад чи не вірить, нема різниці. Але ми знаємо, що буде рай і ад. І це так, і це написано в Святій Біблії. І це ніхто ніколи не відмінить. Але Бог дав шанс нам привести до Бога багатьох людей, брати і сестри. І це сама благородна цель. Хтось каже, о, в церкві, стільки служінь, я вже втомився, тоді приходить щось робить. Знаєте, коли народжується дитина в сім'ї, то життя кардинально міняється. Але мама чомусь знаходить час. День і ніч служить цій дитині, день і ніч, яка нічого доброго не робить. Крім того, що памперси треба міняти, верещить і так далі. А чому мама може це робити? Бо Бог вложив у серце мами любов. Вона любить цю крихітку, перестроює все своє життя і служить їй день і ніч. Якби ми так служили, щоб приводити людей до Бога, брати і сестри, повірте, Бог благословить наші всі останні справи. Написано Благословить Бог діла наших рук благословить І що ти прийшов здати Богу, Бог благословить тебе. Давайте ми встанемо. Я не знаю, скільки з нас прийняло рішення, щоб ми змінимо своє життя, брати і сестри. Я дуже хотів би, щоб кожен із нас прийняв тверде рішення. Кожен день починати з Біблії, кожен день починати з молитви, кожен день починав із таємної кімнати. На слідуючий місяць ми будемо говорити цілий місяць про це, але я хочу нагадати. Зачинявся, написано, замкни за собою двері. Замкни це, повідключай всі телефони, все повністю, весь світ хай буде відрізаний від тебе. Побудь зі мною, Бог говорить. Я хочу побути з тобою в інтимній кімнаті. Я хочу поговорити з тобою. Я хочу, щоб ти понасолоджувався моїм словом. Я хочу, щоб ти понасолоджувався мною. Бо коли ти будеш потішатися мною, я буду виконувати всі твої бажання, написано в Псалмі. Я б дуже хотів вибрати сестри. бо це є готовність до приходу Ісуса Христа. Якщо ми не будемо стабільні в тому, щоб наповнювати наші думки Царством Божим, повірте, ми будемо слабнути. І коли прийдуть спокуси, і коли прийдуть гоніння, і тебе ще, до тебе ще ніхто не представляв автомат, як до мого батька приставили автомат. Вони поставили всіх віручих і сказали, якщо не відречетесь від Бога, розстріляємо всіх. І всі деякі вийшли. І потім вони сказали, даємо ще одне попередження, всіх розстріляємо. І перед ними стояли автоматчики. Знову осталися всі. Вони вивели одного в сторону, зрядом з, з, з нашого села, брат віруючий, і знесли йому голову зразу пулями і сказали, точно так само буде всіма вами. Але брати не здались. І Бог їх зберіг і вже їх не розстріляли. Але один заплатив своїм життям. І вони твердо несли, несли прапор, передаючи своїм дітям дорога молодь, я вже старша людина. Мені вже 65, буде скоро 66. Я так, я так хотів би знати, перед відходом до Христа, якщо Христос не прийде, перед відходом я так хотів би знати. Щоб естафета передається молодому поколінню, яке любить Господа, яке любить Біблію, яке любить Христа, яке любить молитву, яке любить е, Дух Святий. Я так хотів би, щоб ми перебували в слові. Молодь, ви пам'ятаєте, коли Іоанн е, е, говорить, коли ви сильні, скажіть, коли сильна молодь, Кажіть, коли? Коли Слово. Боже, перебуде перебувати у вас, то ви будете сильні і будете перемагати лукавого, написано. Слово Боже, перебувати. Слово Боже не перебуває від читання. Слово, Слово Боже перебуває від перебування в ньому. Коли ти насолоджуєшся, коли ти говориш з Богом. Коли ти ззовні похожий на дурачка ненормального, але ти закрив двері, щоб ніхто не бачив, ніхто не сміявся, і ти посміхаєшся, ти говориш спасіба тобі, Господь, Дякую тебе. Ти проговорив до мене, і я знову буду жити і перемагати гріх. Алілуя!» А виходиш вже нормальний, але наповнений силою посмішкою, подякою. У тебе є сила жити і бороти цей гріх, якого в світі так багато. Бо диявол. Не зможе ніколи побороти християнина, який в Дусі Святому наповнений словом. У тебе буде розлічє. Ти будеш бачити вже пророків. Ти будеш бачити тих, хто поносить дітей Божих. Ти будеш бачити тих, хто хоче звести дітей Божих. Можливо, в Ютубі, в інтернеті, ще якісь блогах і так далі. Ти можеш це розуміти. Бо ти в нормальній церкві, ти наповнений словом, ти наповнений силою. І Дух Святий живе в тобі, і там, де ти ходиш, Дух Святий ходить в тобі. І Він тебе навчає, як тобі поступати. Тому я хотів би помолитись, брати і сестрі, щоб ми прийняли рішення. Ми будемо в Слові, ми будемо перебувати, ми будемо готуватись. Повірте, скоро Ісус Христос прийде на землю. Сьома тисяча років не для нас, сьома тисяча років для євреїв. Скільки з часу ще буде людство, ніхто не знає, скільки. Можливо, і 100 років. Але все рівно. Я думаю, що, можливо, швидше, брати і сестри. А ми повинні бути готові, Наче то Христос прийде завтра. Давайте помолимось за себе, щоб нам прийняти рішення для переміни.